Неймовірна природа, славетна історія та гостинність господарів. Усе це незабаром поєднається у фестивалі народної творчості «Подільське витязь Устим Кармелюк». Відбудеться дійство 17 серпня в урочищі «Кармелюкове крісло», що у селі Куденка на Летичівщині. Цю місцину організатори обрали неспроста. За легендами, саме тут Устим Кармелюк перепиняв багатих, забирав у них майно та віддавав бідним. Над річкою Південним Бугом місце «Кармелюкове крісло» у нас таке є, урочище, де колись Устим Кармелюк передибав багатих панів і відбирав в них кошти і віддавав бідним. От там є урочище, і ми там плануємо провести цей фестиваль. У честь народного героя куденчани і влаштовують фестиваль. Профінансувати дійство прохали і громаду, і державу. Вирішили ми таке написати про наше кармелюкове крісло, щоб більше заохотити туди туристів, можливо. Щоб наше село більше знали, теж показати, що наше маленьке село може свої можливості показати на такому великому проєкті. У конкурсі «Малі міста, великі враження» куденчани таки стали переможцями. Тож тепер за гроші громади та держави влаштовують фестиваль. 250 тисяч, 175 тисяч – це державний бюджет, а 30% фінансує селищна рада, це 75 тисяч. І на 17 серпня на 11 годину назначений фестиваль, де ми всіх запрошуємо відвідати наше свято. Будемо дуже раді бачити. Фестиваль народної творчості має на меті популяризацію народних пісень. Тому й до Куденки з'їдуться вокальні колективи з усієї України. У рамках дійства розгорнуть виставкове містечко, влаштують ігри та квести. А зранку і до самої ночі з районного центру курсуватиме автобус, який підвозитиме на фестиваль усіх охочих. Буде підключений приватний підприємець, який буде довозити людей, громаду зі всіх куточків нашої громади. Саму місцину позиціонуватимуть як туристично привабливу, а до того ж гостину. Усіх гостей господарі дійства частуватимуть смаженим м'ясом, юшкою та смачними напоями. Отож, 17 серпня Летичівська громада запрошує на фестиваль. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.